Мости також втомлюються, кажуть спеціалісти, а самі споруди, в свою чергу, це доводять. Ще б трохи і були жертви при обвалі мосту у Запоріжжі. Це відео зняв місцевий. Через ДТП водій змушений був виїхати на пішохідну зону. Там обвалився асфальт. І тільки дивом авто не провалилося на 30-метрову глибину. Такого самого чи ще гіршого сценарію чекають у Мукачеві – незрозуміло. Адже про те, що міст, який веде від заводу точприлад до ринку ГІТ, потребує ремонту, журналісти зробили вже чимало матеріалів. Кожного року виходять сюжети, аби привернути нарешті увагу влади до проблемного мосту Мукачева. Та з року в рік нічого не змінюється. Міст ніби розлізається на очах. Тріщини на асфальті з часом перетворюються у провалля, які стають не на жарт небезпечними для пішоходів та автомобілістів. Обстежити конструкцію і оцінити загрозу має спеціальна комісія. Однак, якщо й далі зволікати з ремонтом, можуть постраждати люди. Ремонт покриття мосту в Мукачеві по вулиці Томаша Масарика дорожники проводили в минулому році. Тоді вони використовували новий сучасний метод – повітряно-струменевий. Та не дивлячись на такі сучасні технології, міст знову вкритий ямами. Ця конструкція виглядає, ну, дуже ненадійно. Через велику дірку, яку я тут бачу, можу побачити і людей, і автомобілі, які проїжджають. От цей шмат асфальту може впасти комусь на голову. Трохи далі, на пішохідній зоні, взагалі таке провалля, де можна легко травмуватись. Люди, звісно, не у захваті від таких перспектив. Дуже поганий стан мосту. Якщо правда, влада має з цим щось робити. Ясно, якщо дірки, то, звісно, треба з цим щось робити, це ненормально. Враховуючи рух машин, які тут я бачу, тобто ясно, що з цим треба обов'язково щось робити. Додають цьому мосту руйнівного антуражу ще й електричні стовпи, що просто розвалюються. До слова, нашому каналу вдалося з'ясувати, що 3 роки тому був виготовлений проект капітального ремонту цього мосту. Ми виконали проєктну документацію на капітальний ремонт цього моста і передали її в департамент міського господарства міста Мукачева. Чесно кажучи, по документації я не знаю, чи витрачені там кошти, чи не витрачені, тому що я далі не касаюся цих справ, крім проєктної документації. Згідно проєкту, що там згідно має проєкту, бути? Згідно проєкту має бути капітальний ремонт і опор, там іде капітальний ремонт опор, капітальний ремонт верхньої частини, тротуари, там все абсолютно передбачено в проєкті. Це міст знаходиться на балансі міської ради. Не в самої міської ради, а, мабуть, в департаменті міського господарства, тому що основним замовником були вони у нас. Як виявилося, саме у 2016 році тут проводили ремонтні роботи. Заасфальтували шви, які згодом знову покрилися тріщинами. Відповідно, складається враження, що це і був капітальний ремонт, на який було виготовлено проєкт та усю відповідну документацію, адже після того питання ремонту мосту більше так і не піднімалося. Нагадаємо, міст на балансі Мукачевської міської ради. Оголошення тендерів на початок його ремонту наразі не оприлюднені.